Повітряні кулери завжди були і залишаються лідерами продажів завдяки простоті конструкції, доступній вартості та при цьому доволі хорошій ефективності. Пропонуємо вашій увазі ще одне цікаве рішення з цієї категорії систем охолодження. Вітаємо на оглядовому каналі Gesit.com. Підписуйтеся, щоб першими дивитися наступні огляди. Нещодавно ми познайомилися з охолоджувачем за доступною ціною у 1500 гривень – Coolmoon Aosor AS600 ARGB Black, який зміг приборкати навіть 12-ядерний Ryzen 9 7900X. А от чи впорається з цим завданням більш доступне рішення даного виробника – Coolmoon Aosor AS400 ARGB Black? З точки зору ціни він помітно доступніший. У Telemart.ua за нього просять лише 900 гривень або 21 долар. Якщо ж говорити про інші відмінності, то… А ось про це далі у матеріалі. Та почнемо зі специфікації. Коробка з кулером доволі інформативна, якщо є певні знання англійської. Вона універсальна для обох версій даного пристрою – чорної та білої. При цьому колір моделі відзначений відповідною галочкою на боковині. Комплект постачання тут цілком достатній для його монтажу на різні платформи. До нього увійшли універсальна підсилювальна пластина для платформ Intel, пара кронштейнів для платформ AMD і Intel, два набори гвинтів та стійок для фіксації радіатора, термопаста Coolmoon CM210 шприці, інструкція користувача, паперовий стікер з сертифікацією. Кулер Coolmoon Aosor AS400 ARGB дуже схожий на старшого брата AS600. У них використовуються ідентичні вентилятори, а також радіатори мають однаковий розмір та форму. Тож в цілому габарити охолоджувача не змінилися і становлять 120x95x153 мм. Декоративне оформлення також нам добре знайоме. На місці червоний логотип виробника на темній накладці. Втім, при погляді зверху нескладно знайти і відмінність між цими охолоджувачами. Так, цифра 4 у назві Coolmoon Aosor AS400 ARGB вказує на використання 4 нікельованих мідних 6-мм трубок проти 6 в AS600. Тому і вага пристрою зменшилася на 80 грам – 750 до 670. Всередині радіатора вони розташовані таким чином, щоб забезпечити рівномірний розподіл тепла. Нанизані на них 50 пластин мають товщину 0,5 мм і знаходяться на відстані близько 2 мм одна від одної, що є звичними показниками. Як результат, висота кулера становить 153 мм, завдяки чому він поміститься в більшість сучасних тауер-корпусів. Що ж до основи, то вона захищена плівкою, яку перед монтажем потрібно обов'язково зняти. Оскільки перед нами досить доступний повітряний охолоджувач, то трубки тут контактують із теплорозподілювальною кришкою процесора безпосередньо. Обійшлося без додаткової мідної підошви. Основа розмірами 45 на 40 мм дозволить повністю покрити камені для найбільш масових платформ AMD та Intel, а її поверхню постаралися зробити максимально рівною. На звороті є невеличкий радіатор та пара підпружинених гвинтів, якими конструкція фіксується на материнській платі. Металевий радіатор доповнений 120-мм вентилятором. Світлий пластик лопати гарно контрастує з чорним корпусом пропелера. Всередині ж захований надійний гідродинамічний підшипник, що забезпечує тривалий час напрацювання на відмову – 100 тисяч годин. Сама вертушка споживає не більше 5,4 Вт, максимально розганяючись до близько 2 тисяч обертів на хвилину. На додачу вона оснащена антивібраційними прокладками з м'якої гуми, котрі розташовані в усіх 4 кутах з обох боків корпусу. Для фіксації вентилятора використовуються 2 комплектні металеві скоби. Просте і практичне рішення. Під'єднання пропелера до материнської плати здійснюється за допомогою 2 проводів у нейлоновому оплетенні, 4-контактного для подачі живлення і 3-контактного для активації підсвічування. Їх довжини понад 50 см, більше, ніж достатньо для охайного підведення до відповідних конекторів. Для керування підсвічуванням вентилятора використовується програмне забезпечення материнської плати, що дозволяє синхронізувати його з іншими компонентами ПК.
Згідно з даними на коробці кулера, Coolmoon Aosur AS400 ARGB можна встановити на цілий ряд платформ. Як і у випадку з AS600, сокет AM5 не згадується в списку підтримуваних. Втім, саме її ми використовували для тестування охолоджувача. На всіх платформах AMD доведеться демонтувати кріплення на лицьовій стороні материнської плати. А от підсилювальна пластина буде використовуватися стандартна. Якраз до неї, за допомогою комплектних гвинтів і жовтих стійок, кріпляться металеві скоби. Вже поверх отриманої конструкції, після нанесення термоінтерфейсу, фіксується радіатор. Після цього закріплюємо вентилятор так, щоб логотип виробника був повернутий до модулів пам'яті. В такому випадку потік повітря буде спрямований на радіатор. І, звісно ж, не забудьте про під'єднання кабелів до материнської плати. Живлення обов'язково, підсвічування за бажанням. В цілому все відбувається максимально просто. До того ж, у нашому випадку охолоджувач не перекривав слоти оперативної пам'яті, що дозволить використовувати у них модулі будь-якої висоти. А тепер переходимо до тестування. Воно виконувалося на отакій системі у двох режимах роботи кулера. З мінімальною швидкістю вентилятора 1200 обертів на хвилину та при максимальних 2100. Під час тестування для процесора були увімкнені ліміти, щоб зменшити його апетит. В той же час швидкість корпусних вентиляторів сягала 1000 обертів на хвилину, а температура у приміщенні становила 27 градусів. У тесті AIDA Stress CPU частота процесора трималася на рівні 4,7 ГГц при напрузі 1,164 вольта. А ось у режимі Stress FPU вона опускалася до 4,5 ГГц при швидкості вентилятора 1200 обертів і 4,6 при 2100. При 1200 обертах на хвилину температура Ryzen 9 7900X у тесті Stress FPU досягає 93 градусів. А ось у стрес CPU нагрівання даного процесора не перевищує 59 градусів. Перехід на 2100 обертів дозволяє відіграти 4 градуса в обох тестах. Втім, платити за це доводиться некомфортним рівнем шуму. В свою чергу, втричі дорожчий BeQuiet DarkRock Slim з 4 тепловими трубками виявився менш ефективним, проте більш тихим, адже його вентилятор не може розганятися понад 1500 обертів. А от Noctua NH-U12A з парою пропелерів та 7 тепловими трубками навіть при 1000 обертах на хвилину пропонує дуже високу ефективність. Щоправда, цінник на такий пристрій у 6 разів вищий, ніж у Coolmoon Aosur AS400 ARGB. Тепер докладніше про шум. Найбільш комфортно є робота вентилятора в діапазоні 1200-1500 обертів на хвилину. Якщо використовувати охолоджувач в парі з не надто гарячими процесорами з TDP-65-125 Вт, то таких показників повинно бути достатньо для забезпечення ефективного відведення тепла. Для більш потужних каменів або при розгоні радимо все ж дивитися в бік рішень із 6-7 тепловими трубками. Доступний кулер Coolmoon Aosur AS400 ARGB Black багато в чому нагадує свого старшого брата, модель AS600. Так, у них ідентичні розміри та оформлення радіатора, такий же простий монтаж та відмінна сумісність з модулями пам'яті. А охолодження покладене на аналогічний 120-мм вентилятор на основі FDB-підшипника з LED-підсвіткою. Остання, до речі, може бути синхронізована з іншими компонентами системника. Налаштовується все через софт материнської плати. Відмінністю між даними двома рішеннями стало використання в AS400 4 теплових трубок замість 6. Як наслідок, вага пристрою зменшилася на 80 грамів, а ціна – на 600 гривень. Ефективність також впала, хоча не такою значною мірою. Так, у нашому випадку йому все ще вдавалося охолоджувати наш тестовий 170-ваттний Ryzen 9 7900X з відключеною функцією Core Performance Boost та більш жорсткими лімітами. Хоча у тесті AIDA 64 Stress FPU частота процесора була на 100-200 МГц нижчою за номінальну. Тому радимо використовувати Coolmoon Aosur AS400 ARGB для процесорів з TDP від 65 до 125 Вт без значного розгону, що дозволить отримати хорошу ефективність у поєднанні з тихою роботою вентилятора.
А як вам такий недорогий кулер? Чи все ж не будете так заощаджувати? Чекаємо на коментарі, будемо вдячні за вподобайки і підписку на канал. До нових відео! Все буде Україна!